На Плюс-Плюс грандіозна прем'єра. Є привід для радості. Новий сезон пригод і магії. З неймовірними поні. У нових подорожах можливо все. І я вірю, що в них вийде. Шляхетність і підступність. Ти зрадила нас! Вражаючі перегони і фантастичні перетворення. Незмінна тільки магія дружби. Дивись, «Дружба – це диво» з 19 листопада у будні о 18:20 на Плюс-Плюс.